хлібчик, печиво та яблука. З такими гостинцями Данило приїхав на ферму. Ці вихідні йому точно запам'ятаються, адже коней так близько хлопчик бачить уперше. Потрібно взятися ручками за сідло, а потім вже себе підтягувати, добре? Екскурсію на ферму для діток, чиї батьки зараз в АТО або просто не мають змоги виїхати за місто, подарувала дружба кількох підприємців. У мене така ідея з'явилася, давайте, кажу, будемо возити дітей, кажу, наших атошників, малозабезпечених дітей, які в дитбудинках, будемо їм дарувати радість, щоб вони відчували, що за них турбуються. Йому ідея дуже сподобалась, і ми буквально через неділю ми вже привезли першу групу сюди. Таким чином, насолодитись кінними прогулянками вже змогли майже півсотні дітлахів. Для них це особливо корисно, кажуть психологи, адже коні заспокійливо впливають на малечу. Дети, они чаще всего они открыты к получению такого вида эмоций, и они быстрее успокаиваются, быстрее переключаются, и вообще они чаще направлены как раз-таки на то, чтобы общаться со зверями, с животными и так далее. Від прогулянок в захваті і діти, і дорослі. Дарма, що ферма далеко від міста, у добрій справі допомогли і перевізники, надали безкоштовний транспорт. Таким чином малеча активно відпочиває, знаходить нових друзів та отримує враження, яких просто не знайти в місті. Коли конь тако скаче, ну, швидко, то виходить, як на кареті їде. Герої нашого часу не шукають слави та грошей, а своїм прикладом доводять. Добрі вчинки грошей не визнають. Та замість пустих обіцянок самі роблять дитинство інших щасливим. Інна Кондратюк, Олександр Скришевський, новини, телеканал «Еверест».